Отже, давайте відразу почнемо із ситуації на фронті, тому що багато різних повідомлень, зокрема, що кажуть військові, що медіа подекуди трохи згущають фарби, не все так страшно. Пишуть, що підрозділ, зокрема, 114-ї бригади ТРО зайшов у Часів Яр, щоб підсилити оборону. Також, зокрема, є думка, що ворог не може охопити Часів Яр з флангів, вони штурмують безпосередньо як піхотою, так і окремими групами. Це у них така тактика вже більш давня. І намагаються залучати як танки, так і бойові броньовані машини. На сьогодні у ворога ще є в повітрі перевага, звичайно, ну і постійно він її використовує. Насправді, якщо говорити про ситуацію і в тому, що ми дійсно очікуємо ще всю допомогу від Штатів, наскільки вона є критична і чи можна казати, що зараз ось цей місяць, два, можливо, три є вирішальними для нас? Саме так. Ситуація досить складна, особливо на таких напрямках, як Бахмутський і Авдіївський. Ми бачимо події навколо Часового Яру. Завдання воєнно-політичне від Путіна маємо, до дат, які він полюбляє, і не стільки на 9 травня, а скоріше на 7 день інавгурації його. Але так чи інакше є атакувати. Але не все так складається, як вони хотіли би. Наші оборонці руйнують ці плани відносно Часу Яра, намагаються наступати дійсно в лоб, якби, і виходять на околиці району канал східної частини Часу Яру, а також намагаються обходити з півночі і півдня. Хоча там діють, наші збирають відповідні резерви. Поступово заходиться техніка, і це зрозуміло, що на мільярд доларів одна моментна, вона не може розійтися туди, куди б нам хотілося, бо пауза на півроку досить була велика. І тому, на мій погляд, поступово будуть заходити, намагаються якомога швидше, особливо після того, як вона заходить на територію України. Але все ж це буде відбуватися десь до місяця. Але ж це наші плани, наше збільшення зброєння, техніки, боєприпасів в першу чергу. Укомплектування підрозділів і частин, бригад на лінії зіткнення. Це наше внутрішнє завдання за рахунок проведення заходів мобілізації. І тому це наші найближчі плани, які реалізуються для того, щоб виконати завдання стратегічної оборонної операції Сили оборони України. А це означає, в першу чергу, зупинити просування ворога. З свого боку, росіяни не втратили довикористати от час цих відкритих дверей, які зробили американці, які у нас обмаль озброєння, техніки, боєприпасів, і, значить, якомога далі просунутися вперед. Іде таке протиборство, і тут питання стратегічного фактору таке, як є час. Хто швидше і зготується, чи ми зміцнимося в своїй обороні, чи ворогу вдасться наростити зусилля для другого етапу наступальних дій, які може припасти там на кінець травня. Що важливо розуміти, от до чого може вдатися, зокрема, ворог, якщо буде бачити, що не все так добре, так, зокрема, той ж самий Часів Яр до 9 травня не вдається захопити. З'являється інформація, що окупанти сьогодні використовують дрони камікадзе над ядерними реакторами ЗАЕС. Кажуть, що обладнали пускові майданчики для своїх БПЛА прямо біля 6-го реактора Запорізької атомної станції. На вашу думку, чи варто сьогодні знову ж таки загострювати увагу саме на цій ділянці? Тому що, ну, якщо брати наших міжнародних партнерів, МАГАТЕ, яке має слідкувати за цим місцем, там лише занепокоєння. Що можемо робити ми? Слідкувати, якось, можливо, не знаю, глушити якісь певні сигнали. І чи Росія дійсно може сьогодні піти на щось більше, якщо не матиме успіхів на фронті?
відносно ядерного фактору, ця інформація говорить якби про як мінімум двом обставинам. По-перше, знаючи про те, що наші війська не будуть наносити удари в цей район, і це відслідковується протягом вже третього року, незважаючи на всі фейкові пропаганди, росіяни використовують цей фактор для того, щоб розташовувати свої засоби і відтіля наносити удари, в тому числі і приклад вами приведений відносно застосування безпілотних літальних апаратів. І це треба доводити до світової спільноти, до Організації Об'єднаних Націй. Ну, от Гроссі, щоб розібрався, що ж відбувається, а то ні нашим, ні вашим, як би поведінка, на жаль, у них відбувається. Це по-перше. По-друге, в зв'язку з польотами над реакторами і як би ситуація, яку тут знову подає пропаганда. Використовує і дає нову інформацію раз за разом по прошествію якби часу визначено для того, щоб звернути увагу, для того, щоб загострити ситуацію, для того, щоб тиснути на керівництво наших союзників, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, але не тільки, і на керівників європейських держав відносно того, що якщо принципово щось буде не так по-російськи, як вони це бачать, то вони напряму тиску, це ескалація, і це можливе застосування ядерної зброї. В цих епізодах вони використовують. Відносно того, які цілі найближчим часом можуть преслідувати росіяни, ну, плани і особливо пропагандистські дуже великі, вже якби і дають інформацію про захоплення, як раніше, Харкова, Одеси, Чернігова, Сум і таке інше. Але це більше всього пропагандистські, тому що для того, щоб проводити значить, займатися такою інформаційною гігієною, відрізняти одне до іншого, що можна проводити тільки, ну, обласні центри з угрупування військ від 100 тисяч, а такий, наприклад, місто як Харків, десь 150 тисяч. Значить, там 20-30 тисяч з боку Харкова, у них не вистачає сил для того, щоб проводити активні наступальні дії. Зараз вони відновили на Куп'янському напрямку, значить, південніше Терн. Напрям південніше Мар'їнки, навколо Углідара намагаються вибивати з плацдарму, тобто, ну, інтенсивність ведення бойових дій не така, як було на кінці минулого року, початку цього, але ще є ресурси у ворога для того, щоб продовжувати наступальні дії, хоча б тактичного рівня, але ж на тих напрямках, які ми з вами обговорили. І тому для додаткових дій навколо таких міст, про які теж було сказано, потрібні ресурси. Це як сил. Які на поточний час вони не зосередили. Тим часом мова йде і про ДРГ, і зараз, зокрема, у Держприкордонслужбі роблять висновки, де у нас збільшується кількість усіх ворожих ДРГ, де зменшується. Кажуть, що найбільш активним напрямком, де ворог продовжує застосовувати свої розвідувально-диверсійні групи, лишається Сумська область. Раніше була активність і по Харківській області, але за останній час вона знизилась. Як думаєте, з чим це може бути пов'язано? І наскільки сьогодні дійсно треба ефективно, і наскільки ми можемо ефективно боротися з ДРГ по різних областях, зважаючи, що і на фронті, звісно, нам потрібні люди, ну і тут, вочевидь, ворог, можливо, хотів би розсіювати нашу увагу. Саме так, треба чітко уявляти, для чого планується і проводиться дії диверсійно-розвідувальних груп з боку ворога, для того, щоб ми на цих напрямах, про які ви сказали, Сумська, Харківська, там Чернігівська, частково області, тримали відповідні війська
які б не могли задіяти. Ці дії будуть продовжувати, і ми знаємо, що з нашого боку проводились нашими союзниками, російськими добровольцями, відповідні дії, де ворог вимушений був збирати сили, щоб протидіяти цим російським добровольцям, знімали війська, оскільки не вистачало, з Куп'янського напрямку і перекидували. І в цей час, наприклад, на Куп'янському напрямку було більш відносно спокійно. Тобто це працює, досвід є. Питання у тому, щоб під це були сили, і де саме, на яких напрямах проводити більш активні дії, щоб відволікати наші війська і, опять-таки, не давати можливості їх задіяти на південному і східному фронтах. Тим часом Зеленський проводить засідання ставки Верховного Головнокомандувача. Він також доручає скоротити строки надходження західної зброї на фронт, ну а також говорить про захист цивільної інфраструктури. Але ще є одна проблема – це наша енергетика. Також перед цим пан Кулеба каже, що половина енергосистеми України пошкоджена, але ми тримаємось, продовжуємо вести бойові дії. На вашу думку, от зараз так, чи можливо взагалі Україна, як вона має обирати, куди системи ППО ці всі стягувати, які нам будуть давати західні партнери? Де сьогодні ситуація найбільш критична? Ну і загалом, що говорити, якщо Росія продовжить атаки на енергосистеми, наприклад, нам ще не встигнуть довести ті самі системи ППО, як це може вплинути на фронт? Можна казати, що Україна більше не витримує цих атак? Ну, ми протримались 2 роки, третій. І продовжується війна, ворог вибирає відповідні сії цілі, бо у нього є переваги по засобам враження, повітряним в даному випадку засобам нанесення ударів, але ну, ми бачимо, якби, що ситуація поступово буде змінятися. І найближчим чином часом ми очікуємо, що буде зайдене декілька батарей, там, ну, до 7 плюс-мінус Петріоти, які можуть працювати. Потенціал зенітних ракетних засобів щодо знищення аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, вертольоти, крилаті ракети і безпілотні апарати ворога. Тому є тенденція по нарощенню нашого потенціалу протиповітряної, протиракетної оборони, але питання в часі. І це суттєво, тому що поки йдуть поставки, а ми бачимо, що відбувається в Харкові, ми бачимо, що відбувається в Одесі. І в зв'язку з тим, відповідним чином, ну, прискорити постачання такого зброї. Тим часом ми бачимо, що Росія запускає залізницю з сухопутним коридором. Кажуть, перший потяг по новій залізниці від Маріупольського порта до Волноваги. Про це каже радник мера Маріуполя Петро Антющенко. Як з цим нам боротися? Чи можливо заздалегідь зв'язуватись з нашими партизанами, які точно ми знаємо діють по всій території, окупованій території? Чи можливо вже варто десь направляти на важливі такі залізничні вузли, ті самі ракети, які нам надходять із західних партнерів, і що означає ось такий розвиток логістики ворога? Напевне, це точно Україні сьогодні не на руку, і треба, власне, щось вирішувати. Я хотів би звернути увагу, що побудова цієї залізниці пов'язана не тільки з тим, що росіяни використовують свої логістики, полюбляють, я б так сказав, використовувати залізницю, вважає досить ефективно це, і там, де її немає, а потреба є, навіть будують нові участки, про які ви в тому числі говорите. Відносно нанесення удару по Керченському мосту, в зв'язку з тим ця лінія постачання може бути перервана,
І тому також будується саме ця залізниця. Як з ними боротися? Комплексно треба боротися. Тобто, безумовно, треба нарощувати зусилля нашої так діючої тріади, як її називають. Це, по-перше, безпілотні ударні апарати, які у нас все ж більше кість є, тому що снарядів, протитанкових засобів. Це, по-перше, по-друге, ракетне озброєння і те, яке у нас є, і нарощується повільно, але нарощується можливість, а також ті засоби на ракетні, які надаються, в тому числі і атакамс до дальності 300 кілометрів. І хоча боєприпаси поки ще бойова частина касетна, а треба набір якби інструментарію для нанесення ударів по ворожим наземним об'єктам, і це дуже важливо загонів від наших структур спеціальних, до яких відноситься Головне управління розвідки Міністерства оборони СБУ і Сили спеціальних операцій. Тобто, в тому числі пересування і постачання необхідного для російських військ за рахунок цієї залізниці, це логістичний шлях, по якому безумовно будуть наноситься удари. І питання відносно Керченського моста пошкодження треба набрати сил і треба діяти тоді, коли найбільш ефективне буде його пошкодження. Відповідний є. Але ще не час, і треба наростити засоби, тому що операція, на мій погляд, ну, теорія і практика показує проведення такого роду дій, повинно бути комплексом застосуванням повітряних, морських, ну і інших засобів і дій щодо ефективного пошкодження цього Керченського мосту. Ну, до речі, сьогодні якось як ніколи не натякають і західні політики. Бачимо, що посол Литви в Швеції натякає, що давайте, мовляв, страхуйтеся біля цього мосту, тому що потім більше такої не буде можливості. Ну і наш представник в ООН, пан Кислиця, також публікує такі цікаві світлини, де є зображення різних мостів, але саме під підписом «Кримський міст» там пусто. Це означає, що ось ця операція має бути от-от, тому що нам точно казали у розвідці, що перші півроку, ось 24-го року, це точно буде той час, коли його знищать. І загалом ось таке нагнітання. Це ближче, скажімо так, також трішечки про ІПСО для росіян, можливо, щоб вони злякались, але з іншої сторони питання, а чи не будуть вони ще більш ретельно готуватися до всіх можливих атак? Вони продовжують готуватися, не зупиняються з цього ще не пройшло. У нас тільки п'ятий місяць почався, так що попереду ще 2 місяці. І тут важливо, як буде змінюватися ситуація не на словах, а на справах відносно постачання, якого саме, як швидке озброєння. І от повинні скластися всі ці в комплексі питання для того, щоб прийняти рішення, коли, як і якими засобами наносити пошкодження цьому мосту. Тим часом у Штатах констатують той факт, що росіяни змогли наростити свою бойову міць, зокрема розвивати промисловість частково завдяки поставок з Китаю. А насправді жаль, що сьогодні є в них змога, зокрема, і заміняти дуже багато компонентів. Ну а також, зокрема, пишуть ЗМІ про те, і каже також Макрон, що Росія все одно не зможе довго підтримувати свої витрати на поточному рівні у війні проти України, і що, мовляв, у довгостроковій перспективі це дасть нам якийсь певний плюс і певну перевагу і загалом Заходу. І ми зможемо врешті-решт виграти цю війну. Але якщо говорити про фінанси, санкції, розвиток Російської Федерації, що можна сказати? Як можна окреслити їхні темпи розвитку? Тому що ми також зі свого боку намагаємось, але і Росія не сидить на місці. Які ще мають бути механізми, можливо, не знаю, в дипломатичних колах якісь рішення, щоб припинити ті чи інші зв'язки Росії із зовнішнім світом і її, можливо, ще більше ізолювати? Це дуже важливий фактор, тому що завдяки коштів, які
там різне використовуючи порушення міжнародних правил, застосовує Російська Федерація, вона спрямовує ці кошти на те, щоб підтримувати в першу чергу свій воєнно-промисловий коментарі, і тому Сполучені Штати ввели додаткові, це якби подвійні санкції, тобто санкції на ті структури, на юридичні, на фізичні структури, які займаються такого роду діяльності в інших країнах. Це стосується підприємств, які виробляють зброю, яку застосовують постачання, і підприємства так званого РХБЗ, військ, санкції накладені, це радіаційна, хімічна, біологічна захист, як би повинен бути захист військовослужбовців, Хлойд Пікрін, наприклад, тобто скидують перші засоби, які з цим отруюючим речовинами для того, щоб військові наші покидали окопи, ну і так далі, а потім наносять удари вогневими засобами. Порушення всього і вся, всіх міжнародних вимог, і є неодноразові факти виявлені, які підтверджують та показують, реагують і накладають відповідні санкції на як окремі підприємства, так бачите, російські роди військ, ну і на фізичних осіб, там уже більше 20, якби, а юридичних 250, це за останні ці подвійні санкції. Тобто робота йде, але треба підвищувати ефективність, тому що незважаючи на війну, незважаючи на введення санкцій, росіяни значить, добувають кошти для того, щоб підтримувати на відповідному рівні підприємства. Ну і тим часом, як сказав міський голова Одеси, що у Путіна почалися вже свої сакральні дати, починаючи з 1 травня. Перше, друге, зокрема, для Одеси, так, бачимо чергові обстріли. Ну і також Великодні свята не є виключенням, нас попереджають, що можуть бути чергові обстріли. І ось вже з'явилася інформація, що Росія передислоковує авіацію стратегічну. Зокрема, з аеродрому Оленя на Енгельс-2, кажуть, переміщено один Ту-95 МС. Монітори припускають, що могло бути спорядження крилатими ракетами Х-101, Х-555. Якщо брати до уваги ось цей такий досить великий проміжок від останньої ракетної, масованої ракетної атаки по Україні, можна казати дійсно, що сьогодні Росія готова, вона назбирала цих ракет і варто очікувати, на жаль, у свято от якогось такого чергового терору? Ну, свята, вони виховані на цих святах, на їх сакральності, якби. І за радянські часи, той же Путін і його оточення, і вже в російські часи. І тому, безумовно, треба нам готуватися, в тому числі, до важких таких негативних нападів, нанесення ударів. Ми з вами обговорювали частково, що зрозуміли, що треба нарощування засобів, таких як зенітно-ракетні комплекси, які ну, поки обіцяють, хтось постачає, але реально, щоб зайшли хоча б мінімум цих смуг, ну, поки не видно. Хоча постачаються інші такі зенітно-артилерійські засоби, як Skynex, чи похожі на них. Латвія, наприклад, дає, вони дуже важливі, тому що можуть збивати навіть снаряди, не кажучи про шахеди, ну і ряд інших є. Захищатися, збивати засоби відповідні, не допускати можливості у ворога наносити такі удари, як це відбувається навколо Одеси, наприклад, за останні часи.